Вітаю вас, мої дорогоцінні. Ви знаєте, що існує суттєва різниця між рабом цього світу і рабом Божим. Раб цього світу – це реально та людина, яку зламали і якій не дали іншого вибору, окрім квиток, виконувати накази. Раб Божий – це людина, яка смирила себе сама. І до цього стану потрібно ще прийти. Не кожен, хто охрестився в дитинстві або ж заходить один раз до церкви, є рабом Божим. Але хто ж насправді є рабом Божим? І чому потрібно стати рабом Божим? Ми знаємо, що є місто Нью-Йорк. Я, зокрема, знаю, що існує таке місто, як Нью-Йорк. Але як туди дістатися без навігатора? Я не зможу. Навіть перебуваючи там, якщо мені потрібно щось знайти, я не зможу без путівника. Так само є люди Божі в церкві, які допомагають нам дійти до Царства Божого. І неважливо, читала я Біблію чи ні. Без того, хто мені буде її пояснювати, я не досягну мети. Але для того, щоб почути голос людини Божої, потрібно смиритися і стати рабом Божим. Благословляю вас, дорогі. Не гордіться, смиряйтеся, і Бог підніме вас.